завдяки чарівному мистецтву кіно спробуємо на деякий час відтворити іменини усадиби чернігівської дворянки Тетяни Федорівни Малахової, до якої приїхали гості з ближніх маєтків. Зазначу, що у 19 столітті відзначали саме іменини, тобто день, присвячений святому, на честь якого називали немовля. На іменини зазвичай приїздили сім'ями з дітьми та нянькою-годувальницею. Гостинна господиня запрошує до святкового столу. Ради вас бачити. Проходіть к столу. Спочатку, як годиться, вітання іменинниці. Дорога Тетяна Федоровна, прийміть поздравлення і мою лічне, і всіх наших сродников с вашим днем имени Святой Мученицы Татьяны. И желаю вам, чтобы в вашей жизни и в жизни ваших родственников и в нашем кругу, чтобы святая помогала вам. Вот. И чтобы было у вас и терпение, и мужество, и любовь Христова к людям и к Богу. Благодарствую. И милости Божией по молитвам святые мученицы Татьяны. На столі обов'язковий атрибут Дня Тетяни – домашнє печиво у вигляді сонця, щоб родина жила у злагоді та достатку. Треба обов'язково скуштувати печиво, щоб кожному дістався шматочок сонця. Для бесід і чаювання – домашній концерт, адже у дворянських родинах кожен мав музичну освіту. Традиційно концерт розпочався з твору Франца Шуберта молитовного звернення «Аве Марія», написаного 1825 року. «Аве Марія, ні страшна нігде з тобою злая сила, ні ти лі благості полна, гонимих нас в горах укрила. И в этот поздний час мольбою к тебе взываю я, внемли, будь нам охраною святою, и тихий сон нам не спошли. Аве Мария. Молоде покоління гостей показало вальс автора комедії «Гори від розуму» Олександра Грибоєдова. Майже 200 років слухачі з подивом і захопленням відкривають для себе Грибоєдова-музиканта. У 19 столітті у домашніх концертах особливо був популярним жанр музичної картини.
Літня ніч у Березівці. Чудна ніч спустилась над небозрілим пространством. В воздухе невозмутимое спокойствие. Еле-еле слышится шуршание листьев. Полная луна осветила все своим кротким, нежно-голубым светом. Тепло, чудесно. Вдали таинственно журчит ручей, как бы любовно перешептывает шелестом вокруг растущей травы. На душе и на сердце легко, хорошо, спокойно. Аромат полевых цветов сладостно щекочет нервы. Вон где-то закаковала кукушка. Закричал ей петух. Ему отвечает второй, третий. Перелетая с одной ветки на другую, запел беззаботный соловей своей чудной песнью, убаюкивая свою подругу жизни. Трирічний Тихін теж приготував подарунок Святій Тетяні. Вірш Олександра Пушкіна «Зимовий ранок». Мою сьогодні день чудесний, а що ти тлену здобріється, бо я казав, запасніть, а коси будуть призволі, а сечу це білі альолі, зі сто це білі забійсь. Під час застілля та розваг діти під наглядом турботливої няньки бавляться з іграшками у дитячій кімнаті. На завершення концерту господиня маєтку ексклюзивно виконала два власні твори, які спеціально написала до Дня Тетяни. День Тетяни є звичай. Треба вийти на найвище місце в окрузі і, дивлячись на сонце, загадати бажання. І воно обов'язково здійсниться.